Україна ненька у вогні, нині це тяжка година, б'ються на смерть наші земляки за свій край і за свою родину. Без горя і війни найкращі сини України віддають найцінніше своє життя. Шановні криворіжці, вже більше 2 років на сході нашої країни триває антитерористична операція. Гинуть найкращі українці, світ нації. Серед них наші земляки, які без вагань пішли боронити рідну землю. Багатьом із них, на жаль, не судилося повернутися живими. Вони полягли на ліки. На сьогодні це 112 земляків-криворіжців, які з честю виконали свій військовий та громадянський обов'язок. І ми не маємо права про це забувати. Днем пам'яті за загиблими і днем вдячності живим. Допоки ми живі, буде жити пам'ять про наших героїв. Шанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок. Це наша споконвічна вдячність своїм землякам, які віддали найцінніше, що мали – життя. Аби ми з вами жили у мирній, квітучій країні. Шановні криворіжці, урочистий мітинг з нагоди Дня вшанування учасників антитерористичної операції на сході України оголошується відкритим. Шановне товариство, сьогодні за ініціативи міської влади в день вшанування учасників АТО ми відкриваємо пам'ятник героям-криворіжцям, які загинули під час виконання військового обов'язку в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Автор ескізного проєкту пам'ятника – заслужений художник України, голова Криворізької організації Національної спілки художників України Давиденко Леонід Федорович. В урочистому відкритті пам'ятника беруть участь криворізький міський голова Юрій Григорович Вілкул, родини загиблих воїнів, командири та представники військових підрозділів, учасники антитерористичної операції, волонтери, почесні громадяни міста Кривого Рогу. Уважаемые земляки, уже более 2 лет прошло с того момента, когда тысячи патриотов Украины, в том числе и криворожане, пошли защищать целостность
нашей Родины. Сегодня мы собрались для того, чтобы открыть памятник нашим героям-криворожанам. Был объявлен конкурс на лучший памятник. Принимали участие много специалистов из Киева, из Днепропетровска, из многих регионов нашей Украины. И радует то, что комиссия, это и матери, и родственники, и воины АТО, выбрала из 23 вот эту экспозицию, такой памятник нашего земляка Леонида Давиденко, и сказала, надо установить вот такой памятник. И мы все сделали для того, чтобы сегодня мы его открыли, чтобы мы все прошли и прочитали золотом написанные имена 112 криворожан, которые потеряли самое дорогое – жизнь. Стоять на рубежах нашей Родины, стоять, защищая нас, стоять, чтобы не прошел сюда никто, чтобы мы могли здесь спокойно спать, спокойно учиться, растить своих детей. Хочу еще вас поблагодарить за то, что вы поддерживаете нас, и меня, и сами друг друга, потому что мы создали такую организацию, и что поддерживаем друг друга. Большое вам спасибо. Большой вам поклон от меня, от всех наших горожан присутствующих, что у вас есть терпение, что мы продолжаем дальше жить, потому что этого хотели наши ребята. Хочу сказать еще что, что там ребята стоят, они тоже надеются на вашу поддержку, что не знают, за что они стоят и кого они защищают. Благодарю вас всех, кто присутствует, и тех, кто пришел, и наших солдат, которые вернулись из зоны АТО. Большое им спасибо, что они вернулись домой живыми. Мы дни с избройными силами Украины и силовыми формованиями три Спаса Преображенского кафедрального собору протоиерей Андрій Будовський. Настоятель храму на честь воїнів-інтернаціоналістів проти ієрей Анатолій Бондар, отець Богдан Табаков, учасник бойових дій в Афганістані. І зараз піднімаються в бій наші хлопці. Саме з цими словами вони витримують обстріли ворожі, з цими словами отримують поранення і отримують смерть. Саме славлячи Христа і цю святу землю українську, вони стоять і боронять наш мир і спокій. Поранених
Маємо тих людей, які втратили, можливо, віру, а маємо і тих, хто обрели то, чому ми сьогодні не стаємо до кінця чесними. Невже цього випробування нам з вами недостатньо для того, щоб усвідомити і зрозуміти, що йде війна не просто добра зі злом, йде війна з іншої країни, що йде не АТО, а війна, яка забирає, безжалісно забирає батьків, братів, сестер, матерів, дідів з наших родин, безповоротно забирає. Невже ми з вами будемо думати, що все минеться, якщо ми промовчимо і не скажемо про те, що Росія є агресором на українській землі? Неправда. Скільки б ми не мовчали, завтра оці плити і оцей камінь про це буде говорити. Ми повинні змінюватися в своєму житті. Змінюватись мають всі. Немає кому, когось, кого можна відсторонити в сторону. Змінюватись має церква. Змінюватись має суспільство, школа, медицина, влада, військо, всі. Та біль нещадної війни нехай ніколи не змовкає. Правильно, что вы говорите, день отмечает АТО. А скажите, пожалуйста... Сейчас, секунду. Правильно, что именно 14 июня в Кривом Роге отмечают как день памяти выгибших бойцов АТО? Правильно вы говорите. Что отмечают в АТО. А теперь я расскажу о своем сыне. Я не знала, что он пошел защищать Украину, да? И сколько мам искали своих сыновей, и мой ребенок попал в плен. А сейчас что делается? Объясните. Каждый день в Центральном городском районе судят тех, кто пошел в АТО. И сказали, кто будет говорить, что они были в плену, их будут судить. Скажите, так это праздник или что? Там судят, а тут цветы ложат. Так может уже навести из надежды из Верховной Рады порядок, чтобы то там, кто судит этих, кто был в АТО, кто был в плену, чтобы этих тварей судили, а не ложили цветы. Так или не так?
Может, вы обратитесь к Надежде, потому что мамы рыдали, и они ушли с портретами, да? А мой ребенок на коленях стоял, и сейчас он говорит: мама, никому не говори. Что вы можете на это ответить? Я ничего не могу. Мы хотим вас пригласить вот туда, в Центральный городской район, когда по 5, по 4, что была цель, и будете показывать. По 5, по 4 пацанов, которые были в АТО, и которые не хотят сейчас идти в АТО, их судят. Так что, пожалуйста, покажите, чтобы кончился геноцид нашего славянского народа.